Пілоти не помітили розтяжки, яка утримувала телевежу. Таку основну версію аварії гелікоптера у Кременчуці розглядають правоохоронці. Мі-8 належав компанії «Українські вертольоти». Екіпаж здійснював тренувальний політ напередодні ввечері, тестували прилади нічного бачення. Усі четверо пілотів загинули. Уже встановлено, що вертольотом керували досвідчені фахівці з різних регіонів, зокрема з Вінницької, Харківської та Херсонської областей. Наймолодшому було 48 років. Найстаршому 58. На місці падіння рятувальники тривалий час гасили пожежу. Спеціалісти побоювалися обриву лінії електропередач, тому знеструмили найближчі будинки і відімкнули газ. З-під гелікоптера під час від часу пробивали іскри, які ми проливали. Повністю розібрати залишки конструкції гелікоптера ми не могли, тому що поліція здійснювала оформлення цієї події, і зрушувати уламки нам не дозволяли. Відключення електроенергії було. Електрики повідомили про 50 відключених приватних будинків, але система справна, просто вони не можуть підключитися через проведення на місці події слідчих дій. І далі невелика довідка. Дніпровське закрите акціонерне товариство «Українські вертольоти» – це найбільша вертолітна компанія України. Майже 15 років вона доправляє гуманітарні вантажі та людей, гасить пожежі по всьому світу, має статус офіційного перевізника ООН та Червоного Хреста. Компанія не має жодного власного гелікоптера. З 28 бортів 12 орендовані в МВС і 16 у Збройних сил України.